Для людей з обмеженими можливостями в кожній країні працюють спеціальні програми адаптації, щоб забезпечити їх роботою та полегшити пересування містом. І хоча в Україні умови для інвалідів не ідеальні, на справжнє пекло їх життя перетворюють ті, хто поруч. О, мама, що? І що, мама? І що, да? На цих фото харків'янка Наталя приховує ваду від сторонніх очей, бо не така, як усі. Вона не показує праву руку. І от одного дня – шок для всіх друзів у соцмережі. Дівчина виставила знімок з піднятими догори руками. Подія, яка перевернула її життя. Далі у сюжеті. Довгі роки Наталя страждала від комплексів. Коли пішла в школу, тоді стали звертати увагу, і, відповідно, я вже стала прятатися. Мені було некомфортно, да, знаходитися серед сверстників. Жорстокість однолітків, нерозуміння оточуючих, перші переживання. Перша влюбленість, мені, мабуть, 13 років було. Я йшла в бібліотеку, я вся цвіту, пливу, йду. Ця влюбленість обозвала мене, бросила все, що було в руках, і вбіжала додому. Важливо було перемогти саму себе. Прийшла, дуже плакала. І старша сестра сказала, поки ти будеш чувствувати, що ти якась не така, поки ти будеш прибіднятися по поводу цього, вот, тобі завжди будуть в спину кричати. Довгий рукав, одяг, який ховає тіло. Вона робила усе, щоб не вирізнятися з-поміж інших, щоб не чути в спину образливих слів. Одна з найближчих подруг згадує, правду дізналась аж після півроку спілкування. Кто какой рукой пишет? Что-то у нас какая-то тема была левой и правой. И я оборачиваюсь к Наташке, говорю, а ты какой? И такая пауза неловкая зависла. И я, блин, вот в этот момент уже, общаясь сколько с человеком, дружа, я замечаю, что у нее протез вместо руки. Усе змінилось в один момент. Жінку запросили на семінар. Німці презентували в Україні надсучасні протези. І попросили Наталю допомогти. А ти не боїшся? Там 15 чоловік. Я говорю, да ну що ти? Я зайшла, була страшновато немножко. Тому що одразу відчуття, ну ти голий, відчуття, що ти голий. Але це відчуття минулося, щойно Наталя збагнула. На неї не дивляться з презирством, осудом або що. А найбільше жінку вразила історія одного з учасників семінару. В нього протез на нозі. Він йшов у шортах, підійшов мужчина місний і сказав, так некрасиво. Він говорить, що некрасиво? Він, потрібно закрити. А он сказал, а если у кого-то большой нос некрасивый, почему вы не ходите с закрытым лицом? У той момент Наталя переосмыслила життя. Я подумала, ну хватит уже, ну у меня есть муж, у меня есть ребенок, у меня родители, сестры, то есть у меня есть друзья, мне все хорошо, от кого я прячусь, чего? От людей окружающих пусть привыкают. Жінка шукала натхнення у сильних духом людях. У соцмережі познайомилась із першим в Росії манекенником з обмеженими можливостями – Володимиром Ахаркіним. Здравствуйте. Я Ахаркін Володимир. Мені 21 год. Я родился і всю жизнь живу в Москве. В 7 місяців із-за врачебної ошибки я став інвалідом. Где-то до 12 лет у мене зовсім не було друзів. Окружающие люди считали меня неинтересным, ущербным и глупым. Так починається відеоролик «Я є». Він зібрав десятки тисяч переглядів у мережі. У трихвилинному відео хлопець описує свій шлях до щасливого життя. Нужно, вопреки расхожим мнениям и поступкам окружающих, просто любіть себе такими, як є. Тепер Наталя, напевне, знає, чого хоче. Вона мріє про кар'єру в модельному бізнесі. Підтримка друзів та коханого чоловіка – запорука успіху. Ще один приклад для наслідування – Шехолі Айрс.
Успішна американська манекенниця. Вона теж не має руки, але її жіночність та краса підкорили півсвіту. Наталя вже працює над створенням власного сайту. Вона взагалі дуже фотогенічна. У неї лице дуже добре в кадрі. Волос у неї красиво в'ється. Ну, вона хороша, вона взагалі для кадра, рождена. Вона встигає все – мріяти, творити, виховувати трирічного сина, доки чоловік на заробітках у Росії. А до всього Наталя ще й успішний фінансист. По-справжньому щаслива людина. От коли говорять люди з обмеженими можливостями, от я на неї дивлюся, не розумію, де її можливості обмежені.